Мене звати Любомир Ференц, і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТР, які продовжують нас дивитися, і також вітаю тих, які щойно до нас приєдналися, і з ким ми будемо розмовляти наступну годину про формулу Штайнмаєра і взагалі про ситуацію з окупованими територіями України. Павло Жебрівський, український політик, 57 років. Народився в селі Немиринці, що на Житомирщині. Вищу освіту отримав в Київському університеті імені Тараса Шевченка. За фахом юрист, працював в правоохоронних органах, починав з міліціонера патрульно-постової служби. Закінчив старшим слідчим управління внутрішніх справ у Києві. Займався підприємницькою діяльністю. Політичну кар'єру почав у 2002 році. Був народним депутатом 3 скликань. Очолював Житомирську облдержадміністрацію. У 2014 році добровольцем пішов на війну. У січні 15-го був демобілізований. Згодом працює в Генеральній прокуратурі України. Того ж року тодішній президент Порошенко призначає Жебрівського головою Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. У червні 15-го подав у відставку. 2018 року призначений аудитором НАБУ. Нині лідер політичної партії «Республіканська платформа». Павло Жебрівський. Саме зараз на АТР. Вітаю, пане Павло. Вітаю вас. Отже, у вас така достатньо квітуча біографія, я би сказав. Ви і в Генпрокуратурі попрацювали, і були аудитором новоствореного антикорупційного органу, але якби більшість свого життєвого шляху за минулої влади ви були очільником Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Іншими словами, ви були очільником Донецької облдержадміністрації. Так, її назвали військово-цивільною, але якщо брати так, як перед тим, це цих територій, які під контролем... Подвійне було Донецька військово-цивільна адміністрація – обласна державна адміністрація. Обласна. Ну, фактично, у нас прийнято це говорити, губернатор. Це таке русифікована назва, так, посада, але у нас часто її вживають. Ви все-таки були очільником Донецької ОДА. В 18-му році ви самі написали заяву на звільнення. Чим займаєтеся? Вже на носі 20-й рік скоро. Ну, зараз я очолюю ми створили військово-цивільну таку громадську організацію «Бойове братерство», і ми сьогодні об'єднуємо ветеранські організації для того, щоб не захищати там шкурні інтереси, тому що дуже багато хто говорить, що ветерани – це тільки там землю, там чи ще щось собі. А якраз питання допомога сім'ям загиблих. Сьогодні працюємо в тому числі і з поляками по підготовці фахівців для психологічної реабілітації наших вояків. Зараз почали працювати із соколятами. Це така достатньо велика громадська організація, яка ввійшла в бойове братерство по патріотичному вихованню молоді. Тобто достатньо така велика робота, великий пласт роботи. І саме головне, зараз таку акцію проводимо, це вручення медальйона оберига батьківського серця діткам, батьки яких загинули, захищаючи Україну. А вона кимсь фінансується, ця організація? Ну, фінансується на членські внески, і зрозуміло, що я, оскільки займався бізнесом, то із своїх коштів, в принципі, також виділяю на фінансування цієї структури. Фармакологічним бізнесом? Ну, різний бізнес, в принципі, із цього приводу є. Але все-таки найбільше у вас бізнес – це фармак, правильно? Фармак – це сестри бізнес, а я там міноритарний акціонер. Ну, все-таки ви акціонер, і це велика компанія. Дивіться, пане Павло, в принципі, посаду, яку ви обіймали, вона важлива, так? Була і є досі, тому що все-таки це територія Донбасу, так, Донецька облдержадміністрація. І в час війни, ну, дуже багато повноважень було покладено. До вашої особи, ну, коли я готувався до ефіру, таке неоднозначне ставлення і різні публікації. Але давайте поговоримо про формулу Штайнмаєра. Після гучного брифінгу Зеленського щодо підписання формули Штайнмаєра президент України зробив учора ще одну заяву з поясненням. І от що він сказав. Давайте розберемось, що це за формула. Чи передбачає вона, що Україна визнає анексію Криму і відмовляється від Донбасу? Ні. Чи передбачає вона, що вибори на Донбасі пройдуть завтра і під дулом кулеметів? Ні. Ця формула каже лише одне – коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу.
А саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. От ваша думка, так? От чи реально, щоб там на цих територіях вибори пройшли згідно стандартів ОБСЄ? Я теж читав про вас, теж неоднозначно пишуть, різне пишуть. Про мене? Да. Ні, про мене. Я вас запевню, про мене не одно. Якщо ви хочете, я можемо продискутувати. Про мене однозначно пишуть. Я з цього приводу не хочу навіть на цю тему з вами Бо спілкуватися. ви аргументи просто не маєте. Молодий чоловік, ми сьогодні по Штайнмайера говорити. Так. Давайте будемо Я про Штайнмайера думаю, в цьому говорити. руслі. Ну, дуже приємно, що ви думаєте з цього приводу. Хочу сказати, що формула Штайнмайера, якби пан Зеленський сьогодні не викручувався, не говорив з приводу того, що не підписали лист погодження. Зрозуміло, що не допустили тої помилки, яку допустили під Мінськими угодами. Коли під Мінськими угодами стоять підписи як Леоніда Кучми, так і представників так званої ЛДНР. Цей раз, в принципі, зробили наступне. Листи погодження написали різні, але фактично одобрили один і той же документ. Пан Зеленський говорить, що Штайнмайера, в принципі, формула – це тільки проведення виборів, які мають затвердити ОБСЄ, і тільки після цього вступає в дію закон, який має бути розроблений по особливості самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської областей. Це не зовсім так, тому що в тому ж листі підписаному є питання, що погоджено, крім тих, що вказано про вибори, ще те, про що домовилися радники Нормандської четвірки. Нам до цих пір так і не сказали, про що ж домовилися радники Нормандської четвірки. Хтось каже, що у діях Зеленського є вже зрада. Ні, на сьогоднішній день насправді не підписаний ні закон, не підписаний ні багато нічого. Але те, що сьогодні дуже багато людей, які воювали, які готові відстоювати Україною і перемогу здобувати, в тому числі зброю в руках, це дуже важлива річ. Це запорука того, що не буде підписано те, на що обов'язково буде душити Путін. І не потрібно сьогодні клясти людей, вважати їх там чи порохоботами, чи хтось хоче повернутися до влади. Люди висловлюють свою точку зору. І влада має скористатися цим. Бо коли буде той же Зеленський на переговорних місії у Нормандській четвірці, то зрозуміло він може сказати: пане Путін, я би готовий на це все. Але сьогодні український народ не сприйме цього всього. І це також буде його аргумент в перемовинах. Через це формула Штайнмайера не є переможною. І саме головне, те, чому не були зреалізовані до кінця Мінські угоди, тому що на останніх етапах завжди виставляли вперед безпекову складову. Це виведення військ, це контроль за кордоном, це сьогодні міжнародна місія, міжнародні адміністрації, під егідою яких мають бути проведені вибори. В формулі Штайнмайера про безпекову складову нічого не говориться. Якщо подивитися сьогодні те, що говорять Пушилін і Пасічник, вони говорять: вибори проведемо, коли захочемо, нам не потрібно вказувати, кордон Україна не отримає, і взагалі після виборів ми будемо інтегруватися в Росію. Або підписували листи погодження чогось різного, або нам щось не договорюють. І оскільки немає відкритості і публічності, то сьогодні є застереження великої частини людей, які в тому числі виходять на віче, на акції протесту. В цьому немає нічого страшного. А коли ви говорите про відкритість і публічність, то про кого йде мова? Ну, про що підписали, тобто це або Пристайко, або Зеленський мав би сказати. Що підписали радники, які обговорювалися в Нормандській четвірці.
Але на вашу, я згоден з вами, що в теперішньої влади є проблема з комунікацією, а при минулій владі було все до кінця зрозуміло? Ні. А хто сказав, що все до кінця зрозуміло? Слухайте, якби минула влада була свята і Божа, то вона б залишилася на наступний термін. Це ж сьогодні, в принципі, коли говорять, а попередники були погані. Так якби вони були хороші, то цих би не вибрали. Безумовно, були недопрацювання, було достатньо багато проблем. І було багато чого. І в зв'язку з цим якраз і вибрали люди нову владу, щоб вона краще працювала, ніж попередня влада. Ні, я не маю на увазі, наприклад, там економіку, наприклад, чи щось інше. Я маю на увазі саме в поясненнях того, що відбувається з окупованими територіями, в тому числі і Крим, і Донбас. Я конкретизую своє запитання, так? От, наприклад, зовнішня і внутрішня політика, вони в Україні є розділені, так? От президент – це той, який представляє позицію на зовнішній арені. Але, наприклад, приймаються закони всередині, так, нашої держави, Верховна Рада приймає закон про так званий особливий статус Донбасу, так? Це так для суспільства це пояснювали. Це закон про положення, так, цих територій, де ви були очільником ОДА, наприклад, і говориться, що ми не здамо Росії ні клаптя нашої землі. І так далі. Ми патріотичні, але, наприклад, в тому самому мінському форматі, можливо, йдеться на якісь поступки. І от зараз в суспільстві тому існує таке роздвоєння, тому що теперішня влада каже, зачекайте, ми ж йдемо в руслі того, як працювала попередня влада. І формула Штайнмаєра, вона не змінить багато. Я ще раз говорю, минула влада понесла покарання за ті недоліки в своїй роботі, які вона мала. Обрали нову. Люди, обираючи нову, не хочуть, що робити, щоб продовжували те, що робили попередники, неправильно. Вони хочуть, щоб робили інакше. Бо сьогодні, на жаль, дискурс. Отут Зеленський, а тут Порошенко. І Порошенко патріот, а Зеленський зрадник. Перепрошую. І ми бодаємося. Якщо ти Зеленського критикуєш, значить ти порохобот. Якщо ти Порошенка критикуєш, ти Зілібоба. А слухайте, я не порохобот і не Зілібоба. Я сьогодні маю свою точку зору і відстоював її в тому числі із Штайнмаєром в 2015 році, що його формула є нікчемною і не підходить для України. Я це особисто Штайнмаєру говорив, коли ми зустрічались, він разом із міністром закордонних справ Франції приїжджав до тоді ще зруйнованого Слов'янського моста, і я йому це вдвічі говорив. Через це не потрібно говорити, якщо хтось не погоджується з діями Зеленського, він, вибачте мене, прихильник Порошенка. Якщо він не погоджується із Порошенком, то він прихильник Зеленського. Є сьогодні достатньо багато людей, які не готові жити в такому дискурсі. Вони готові про інший дискурс. Там, де Зеленський правий, потрібно говорити молодець. От Шаройка звільнили – супер. Класно. 5 балів. Сьогодні по Штайнмаєра неправильна річ. І я ж не змінив свою точку зору. Я з 15-го року послідовно говорив, що формула Штайнмаєра є ганебною, несприйнятною для В чому України. їхня ганебність у Штайнмаєра? Ще раз кажу. Ключове питання – це безпекова складова. Там мова про не йде Ви читали, там про безпеку не йде мова. Йде мова тільки про вибори. Я ж про це й говорю, що безпекову складову не йде. Це рамка просто, в яку кожна сторона може вкладати своє поняття. Питання ще раз. Якраз про безпекову складову взагалі ніхто нічого не говорить. Потрібно провести вибори, щоб його визнали ОБСЄ. Після цього всього, в принципі, вступає в дію закон про особливий статус тимчасово окупованих територій. Це говорить Штайнмаєр. І в 2015 році, і сьогодні я говорю, що первинно повинна бути безпекова складова. Перше питання – зупинення обстрілів на лінії розмежування. Наступне питання – виведення російських військ з тимчасово окупованих територій. Наступне питання – або виведення важкої зброї в Росію, або як компромісний варіант мають бути майданчики, де має складуватися ця зброя, і під егідою або ОБСЄ, або Міжнародної поліцейської місії взятись на збереження. Після цього всього має бути
міжнародна адміністрація, яка проведе вибори. Після цього всього має бути кордон за Україною, і потім по українським законам проводяться вибори. Скажіть мені, будь ласка, хто буде організовувати вибори на тимчасово окупованих територіях? Ви мене запитуєте? Ні, є риторичне питання. Я перепрошую, риторичне питання. Ви таке враження, що ви мій опонент, і ви так мене пробуєте тут дьоргати. Не треба. Так журналісти, вони ставлять питання. Розслабтесь. Я розслаблений. У вас все добре. Я знаю, що все добре. Я не хвилююсь. Ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день українська сторона ніколи не погодиться, щоб адміністрація Пушиліна і Пасічника проводила вибори. Тому що вибори будуть легітимізацією призначених Росією очільників Горлівки, Єнакієво, Донецька і так далі. Фактичною легітимізацією. Думаю, що Росія не погодиться із тим, щоб Україна призначила керівниками адміністрації Горлівки, Єнакієво, Донецька. Через це, як компромісний варіант, призначення міжнародної адміністрації. Те, що насправді було в Боснії, коли таким же чином проводили вибори. Але це все треба обговорювати, це все треба говорити. Але саме ключове питання – первинним треба ставити безпекову складову. А вже після цього вибори і після цього статус для тимчасово окупованих територій. Дивіться, ви сказали, я так зрозумів, що ви Штайнмаєра особисто знаєте, багатьох. Не знаю, я зустрічався один раз, вони приїжджали на Донеччину, це була розмова буквально 15-20 хвилин біля зруйнованого мосту. Він ще запитував, я йому говорив оці всі речі, і безумовно така розмова відбулася. Але особисто знайомий це було перебільшити. А от ви, як колишній очільник Донецької військово-цивільної адміністрації, наприклад, кордон за Україною, так? Російські військові виведені, так, там зброю десь поскладували. Наскільки є реально, що на цих територіях переможуть проукраїнські, наприклад, сили? Все-таки ви ж ситуацію знаєте, і близько до лінії розмежування і так далі. Подивіться, які там взагалі думки? На сьогоднішній день взагалі-то це достатньо дуже серйозний компромісний варіант. Тому що коли після поразки гітлерівської Німеччини 10 років була денацифікація і тільки після 10 років були вибори там. Сьогодні те, що загиджені мізки людей на тимчасово окупованих територіях, цьому сумніву немає. Що сьогодні може, в принципі, і повинно власне змістити акценти і голосування за ті чи інші політичні сили. Це ті переселенці вимушені, які виїхали, які не змирилися з окупацією, і вони мають право повне приїхати туди і проголосувати за ті чи інші політичні сили, а вже які вони виберуть. Я точно знаю, що ті, хто звідти виїхав, не будуть голосувати за Пушилінів, Пасічників і інших. Це все-таки це 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб з Криму і з Донбасу. Так, якщо брати територію Луганської і Донецької областей, то це близько 5 мільйонів, правильно? Там проживало. Проживало, якщо Донецька, Луганська, так, а якщо взяти і Крим, то набагато більше, ще на 2 мільйони більше. Це 7 мільйонів людей проживало там. Але мало того, тут же ж виїхали люди, це 1,5 мільйона, які обліковані на території контрольованої України. Але частина ж виїхала до Росії, частина виїхала на роботу в Західну Європу, ще кудись пороз'їжджались. З Криму, там кримські татари достатньо багато виїхали до Турції. І сьогодні 1,5 мільйона – це тільки тих, хто облікований на території контрольованої української влади. Соціологічна група «Рейтинг» провела опитування, чи підтримують українці так звану формулу Штайнмаєра, і давайте дивитись результати. Згідно опитування групи «Рейтинг», так звану формулу Штайнмаєра підтримують 18% опитуваних, 23% не підтримують. 60% респондентів не змогли відповісти на це питання. Дивіться, про формулу Штайнмаєра, про неї давно говорять, так? Здається, з 2005, у нас перший раз прозвучало в 2015 році, так? Дуже багато людей ходять по ефірах, пояснюють і так далі. Я особисто, як журналіст, думаю, що якщо б соціологію ще раз, соціологічний зріз зробити через 2-3 місяці, дані не будуть відрізнятися.
Ну, дуже важка ситуація, тому що... Ну, тобто 60% взагалі не розуміють, про що йдеться. А це дуже складна ситуація. І зрозуміти, усвідомити людині. Тобто я як політик займаюся політикою, займаюся постійно в цій темі, да, працював там на Донеччині, і я чітко розумію, мене це цікавить, і я заглиблений. Ви як журналіст заглиблюєтесь так, читаєте все на цю тему, маєте критичне мислення і, власне, під цим кутом зору маєте свою точку зору по формулі Штайнмаєра. А більшість людей, вони мають роботу, вони мають проблеми в сім'ї. І сьогодні політика їх дотично стосується. І не дуже багато людей навіть хоче заглиблюватись. Мало того, що ця ситуація є наскільки запутана і різне значення. От подивіться, послухати пана Зеленського, особливо тих, хто його підтримує, тих, хто за нього голосував і продовжує підтримати, то вони на віру йому сприймають. Хтось там з іншої сторони, да, тобто говорить інше, вони сприймають на віру цій людині. І заглиб, я думаю, що навіть тих 18 і 23, тобто у нас виходить 41%, да, до кінця, в принципі, не розуміють, що таке формула Штайнмаєра, вони скоріше сприймають або як антитезу того, кого не люблять, або з довіри до того, за кого голосували. Складна ситуація і не важко донести до людей. Я думаю, що якщо будемо ще достатньо багато по камінчикам, по цеглинкам розписувати, то, можливо, буде щось інше. Але погоджуся з вами, що у нас дуже важка ситуація для того, щоб розібратися. Ну, тобто я до чого веду? Якщо, наприклад, на підконтрольних Україні територіях така ситуація, наприклад, з складними речами, то як тих людей, які знаходяться на під дією пропаганди вже понад 5 років, вже 6-й рік, переконати, що, в принципі, ну, на іншій території не проживають бандерівці, вони там не хочуть їсти дітей. Ну, з великим рахунком. Насправді дуже важко, тому що, допустимо, якщо дитині було там 14 чи 15 років, сьогодні дехто пішов вже в військове училище і вже хоче стати офіцером так званої ДНР, армії чи ЛНР. Да? От. І це ціле такий пласт, це дуже важко буде потім, щоб вони повернулися ментально до України. Ми коли працювали там, ми започаткували таке дистанційне навчання. Да? Тобто тоді, коли я працював, у нас ми відкрили 6 шкіл, було дистанційне навчання, і дітки могли з тої території фактично через інтернет навчатись, отримуватись українську освіту, отримувати український атестат. Інші напрямки там працювали для того, щоб все-таки затягнути тих дітей. Старше покоління, особливо пенсіонери, для деяких це навіть влаштовує. Да? Тобто, з однієї сторони, вони якісь виплати з російського бюджету отримують, потім переїжджають на контрольовану українською владою територію, отримують українську пенсію, матюкають Україну, частина із них, і купують тут продукти, ліки, від'їжджають туди і там, в принципі, живуть. Да, хваляться, що у них низька тарифи і що у них менші ціни коштують операції. Така ситуація є. І Так звані ДНР, так? Так. Угу. І переконати їх достатньо важко. Я якраз недаремно акцентую увагу на вимушено переміщених особах. Ті, які не змирилися, ті, які вже точно розуміють, що снігурів не їмо, дитят, немовлят не розпинаємо, і тут не злі бандерівці. Я правильно розумію, оці внутрішньо переміщені особи, вони би могли переламати якусь ситуацію. Але це якось законодавчо треба... Обов'язково. Бо досі питання не вирішене. Вони, ну, ці люди навіть на місцевих виборах не мають права голосу. Якщо місцеві вибори там, то вони, в принципі, там мають право. Але чи захочуть вони туди поїхати голосувати за місцем? Є проблема. Ми, коли проводили соціологію, я зараз не готовий відповісти на ці, а тоді соціологічне дослідження нам говорили в 2018 році, що 25% людей, які виїхали з тимчасово окупованих територій, не хочуть повертатись назад. І навіть в розмові зі мною каже, ну сусід мене здав, як я з ним жити буду? Як я з ним на одній площадці буду зустрічатися кожного дня? Ми ж повбиваємо один одного. І така проблема є десь, я думаю, що 25 на 25, достатньо велика кількість людей не готова повертати. Вони вже обсілись, вони вже придбали житло, вони вже десь роботу чи бізнес якийсь створили. І ця проблема є. Але все рівно величезна кількість людей,
яка проживає на території контрольованої українською владою, є якби посланцями України на тій території. І українська влада в першу чергу має розраховувати на них, на те, що вони стануть провідниками української Донеччини, української Луганщини. Ну, це таке трохи ефемерна віра. Ні, чому ефемерний? Тобто я ж спілкувався з цими людьми дуже з багатьма, і сьогодні тільки в Києві і під Києвом більше 300 тисяч це жителів Донеччини і Луганщини, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Але я з ними також спілкувався. Так, особливо я допомагаю іноземним журналістам. От, наприклад, там в Ірпіні, наскільки мені відомо, проживає Ірпіні, близько Бучі. 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб, тобто ці, які приїхали з Луганська, з Донецька і з Криму. І більшість з них говорять, вони не хочуть повертатися. Вони вже тут будують своє життя. Тобто, я ж кажу, І великий знак питання, чи вони поїдуть туди голосувати, розумієте? Знову таки, і ми повинні, в принципі, з цього приводу говорити. Останнім часом взагалі питання про вимушено переміщених осіб якось з порядку денного трохи зійшло українського. Да? Достатньо багато навіть нинішній очільник держави говорить про, що на тимчасово окупованих територіях живуть точно такі ж українці, як і тут. Тобто, все-таки більша увага сконцентрована на тих людей, які живуть на тимчасово окупованих територіях. А з порядку денного вимушено переміщені особи, які не змирилися з окупацією, у нас якось із засобів масової інформації, з іншого просто зійшло, такий на маргінес. І це погано, тому що, власне, Україна може і повинна розраховувати на них, що для того, щоб ментально повернути жителів отих тимчасово окупованих територій, то в першу чергу потрібно, щоб оці люди вернулись назад і проводили там українську політику. Незалежно за яку партію вони будуть голосувати. Змінився склад Центральної виборчої комісії. На вашу думку, для чого це потрібно було робити саме зараз? Це якось пов'язано з виборами, які будуть проходити теоретично на окупованих територіях? Я не думаю, що це тільки з окупованими територіями. Нинішня влада, в принципі, змінює все, змінює всіх. Якщо подивитись, починаючи з Верховного суду, де замість 198 має, чи 192 судді має залишитися 100, тобто це фактично перезавантаження Верховного суду. Якщо подивитися по Генпрокуратурі, по міністрах, і через це таке бажання мати 100% своїх людей, як казав президент Зеленський на зустрічі з Трампом. Ви про прокурора маєте на увазі? Так, про прокурора. Дзвінок це був. Так, чи по дзвінку. По прокурору. І зрозуміло, що це бажання є, вони на це мають право, але, знаєте, Україна ж зовсім інша. Я пам'ятаю, коли в 10-му році переміг Янукович, в 12-му році достатньо багато людей говорили, це назавжди. Це перездасть своєму синочку і так далі. Але Україна суттєво змінилася. І сьогодні величезну роль грають не тільки фракції чи політичні сили, які є в парламенті, а сьогодні величезну роль грає громадянське суспільство. Зараз невелика кількість, там 5-6 тисяч поки що виходить на акції протестні по формулі Штайнмайєра, але це вже серйозний дзвінок і просто так не буде проходити і в парламенті. Я, наприклад, хоча сьогодні у Зеленського є монобільшість, 251 чи 252 депутати, але я не думаю, що для нього так просто і легко пройде закон про особливості самоврядування, який вони узгодять з Росією. Дуже серйозний вплив буде мати громадянське суспільство. І через це, якщо хтось думає, що змінивши, розставивши своїх людей, створиться якась така вертикаль, яка буде так по щелчку виконувати чиї задачі, це точно ні. Я думаю, що і попередня ЦВК працювала б в руслі того, намагалася в руслі закону працювати. Ви розведення військ підтримуєте? Золоте, Петрівське і Станиця Луганська. Станиця Луганська вже розведення відбулося. На черзі Золоте і Петрівське. Подивіться, по Станиці Луганській відбулося розведення.
десь відійшли на 1,5, десь на 2 кілометри відійшли. І, безумовно, те, що було таким ляпасом по обличчю українській владі, коли зайшли орки і розказували, що це їхня тут територія, і України тут не повинно бути. Ще один великорозумний з адміністрації президента приїхав, сказав, що прапори Станиці Луганської треба зняти для того, щоб не дразнити на тій території. І, власне, це все спричинило достатнє нерозуміння людей. Знову таки, і я тут з одним високопоставленим військовим вчора зустрічався, я йому говорив, що, знаєте, от потрібно, в принципі, зібрати пул журналістів. Поїхати, показати, розказати. Потрібно працювати серйозно з людьми, які там проживають, щоб вони відчули себе захищеними. Ну от, здається, в Золотому люди виступають проти розведення військ. Так, в Золотому. Ну, в Петрівському там ми ще планували, і навіть українська сторона, по-моєму, в 16-му році відвела свої війська. Тобто, ну, насправді там була така сіра зона, там не було населених пунктів, не було людей, і, в принципі, відвели на запасні позиції. От, і, до речі, а росіяни і орки не відвели, і наші війська повернулись назад по Петрівському. Це вже другий захід по Петрівському. Що стосується Золотого, то там також є населений пункт, і там є проблема. Наскільки я розумію, не збираються і не будуть розводити війська там, де є населені пункти. Тобто, наскільки я зрозумів, але про це має бути повідомлено суспільству. Якщо не буде вільного доступу, ну от подивіться, якщо розведено війська і територія, і люди залишаються в якійсь нічийній зоні, то там не може бути ні військових із зброєю, навіть поліцейські мають бути дільничі без зброї. Згідно домовленості про розведення військ, там озброєних навіть стрілецькою зброєю, навіть пістолетом Макарова, там не може бути. Там може бути ДСНС, туди може заїжджати швидка, туди може бути дільничий там. І якийсь ППС без зброї. Зрозуміло, що якщо розводяться війська і виводяться і залишаються такі сірі зоні населені пункти, тут є величезні проблеми і величезні ризики, і я проти такого розведення військ. Якщо сьогодні розведення для того, ну, там зараз планують на 1,5 кілометра, але А от що саме по собі дасть розведення військ? Це сигнал для чогось? От, наприклад, в 3 пунктах. Це ж не по всій лінії. Ні, це 3 пунктах тільки на початках, а потім планується. А для чого це робиться? Це просто як маркер, проба? Як маркер, так, як проба. Розумієте, якщо розвести навіть на кілометр, на 1,5, цього мало. Фактично, що роблять? В РПГ-7, да, тобто закладають міну, і вона стріляє десь на кілометр, на 1,5 кілометра. Тобто з РПГ-7 можна десь, допустимо, танк, да, на 2,5-3 кілометри стріляє. І через це розведення для того, щоб не було обстрілів, не було загиблих з тої і з іншої сторони, ну, мабуть, важливо. Але ключове питання, дуже обережно подивитися потрібно, щоб не зайти за спини населених пунктів. Бо якщо зайдуть, то, в принципі, ці люди, ну, відчують себе покинутим. Багато хто займався волонтерством. Там є вже дівчата, які одружилися з нашими хлопцями, вояками, і таких сімей достатньо багато є. І через це залишати таких людей не можна. Тобто, якщо розведення в полі для того, щоб не вбивали українських вояків, тут можна ще говорити. Хоча є величезна проблема. 5 років наші хлопці будували траншеї, бліндажі і багато інших речей. Якщо відвести їх на 2-3 кілометри, хто збудує нові бліндажі? Кожен взвод, кожен батальйон, який заходив там на 3 місяці, на півроку, після себе залишав поліпшення. І це будувалося на протязі 5 років. І сьогодні, якщо під час зими відвести в чисте поле або на якісь підготовлені позиції, ну, вибачте, це неправильно. І тут дуже обережно до цього потрібно відноситися, дуже виважено. І насправді потрібно говорити з людьми, в першу чергу, які проживають там.
Міністр інфраструктури України Владислав Криклій каже, що для відновлення інфраструктури прифронтових районів Донбасу потрібні великі гроші. Про це він розповів в інтерв'ю Радіо Свободі. Це великі гроші, це точно не може підняти там один річний бюджет або навіть два річних бюджети. Це треба говорити про більш великі горизонти, тому що, для прикладу, Запорізький міст – це приблизно 12-14 мільярдів гривень. А весь дорожній фонд – 74 мільярди гривень. Отже, великі гроші, навіть не два бюджети. На вашу думку, чому Росія не зробила з цими територіями те саме, що з Кримом? Росія, в принципі, вони підвели під оцю всю історію, що Крим ніколи український не був. Вони там з приводу того, що в 54-му, по-моєму, році там було рішення Верховної Ради РСФСР про передачу За Микити Хрущова, так? за Микити Хрущова, і вони розказують, що це було нелегітимне, і хоч якусь там юридичну, на їхній погляд, базу вони під це підтасовують. Що стосується Донецької і Луганської областей, то це завжди, навіть не при Микиті Хрущові, там при Сталіну віддали б Таганрог, бо Таганрог при Єніну ще. Таганрог було українською РСР. Якщо йти в такій логіці, ми можемо там і до лінії Керзона дійти. Ні, звичайно. Тобто тут вони, в принципі, в цій частині отак. Крім того, Крим для Росії, насправді, на їхній погляд, має стратегічне значення. Це контроль за Чорним і фактично Азовським морем. Тобто, фактично, якщо сьогодні цей Керченський міст, вони перекрили, і особливо в минулому році достатньо величезні збитки понесли собі і Бердянськ, і Маріуполь порти українські в Азовському морі, тому що не пропускали кораблів. Через це, тобто для них це Крим сьогодні непотопляємий авіаносець. Так, як вони сьогодні його воєнізують, так, мілітаризують. Що стосується Донбаса, нас завжди привчали і переконали жителів Донеччини і Луганщини, що вони годують всю Україну. Вони, насправді, що в 4-му році, що в 10-му році абсолютно були переконані, що ті гуцули там в Карпатах в Бандеровці бігають зі шмайсерами, там інші там ще щось співають, гуцулка Ксеня і так далі, і не працюють, а от вони годують. І через це, але насправді достатньо важко говорити про ці всі ситуації. От Донецьк насправді вклали достатньо багато фінансового ресурсу. І Донецьк до війни, до агресії Росії був таким успішним, особливо центр, європейським містом. Що стосується інших міст, то туди десятками років не вкладали гроші. Десятками років. А навіть Хотлубей був такий міський голова під час агресії Росії, то він казав, що для того, щоб більше 20 тисяч гривень на розвиток Маріуполя використати, потрібно було дзвонити прем'єр-міністру Азарову. Така система була. Через це гроші на інші міста Донеччини не виділялися. І в цій частині величезна проблема. Перебільшена ціна, тобто купальні вугільні їм не потрібні. В Ростовській області, крім тих, що викупив Ахметов, а вугільні копальні закриті росіянами. А тому що у них Кузбас є, де ціна на вугілля насправді дешева, і дотувати вугільну галузь вони не хочуть. Металургійні комбінати, які є на Донеччині, на Луганщині, у них своїх металургійних комбінатів достатньо багато. І через це, власне, сьогодні їм не потрібен стратегічний, як плацдарм, Донеччина, Луганщина, як на відміну від Криму. Їм потрібно як елемент тиску на всю Україну. У мене, наприклад, величезні сумніви, що в нормандському форматі і взагалі, враховуючи настрої українського суспільства, що взагалі якесь буде досягнути оці всі угоди. Я думаю, Путін недаремно скільки років терпів тиск, санкції, скільки років загинуло людей, знищено, скільки потрачено грошей для того, щоб просто так віддати цю територію, назад повернути Україні. А от на вашу думку, з цією формулою не здається, що Крим відходить все далі на задній план? Так, є проблема, тому що тільки коли вже починали, в тому числі і ваш телеканал, і люди, в принципі, і кримські, татарські,
лідери, і Мустафа Джемілєв, і Рефат Чубаров, говорити про те, що в риториці нормандського формату, в риториці оцих домовленостей Крим взагалі випав. Крім того, під час акції протесту, в тому числі наголошували про Крим, то вже в другому зверненні Зеленський сказав, що ми жодним чином не відмовляємося від Криму українського і так далі. Поки що згадали. Тобто Росія повернула б, скорше всього, і Донеччину, і Луганщину, і здала б тих орків за єдиною умовою, якби Україна визнала, що Крим російський. Це величезний, тобто важіль впливу. Але я не думаю, що знайдеться хоч один президент, який скаже, що Крим не український. Такого президента в Україні не може бути і не буде. А як тоді вирішити ситуацію з Кримом? От все-таки вона зайшла достатньо в глухий кут, і взагалі тема Криму, робили соціологічне дослідження, вона цікавить там близько 9% українського суспільства. Ну так, тому що, от в принципі, коли ми спілкувалися, в тому числі тоді ж було Міністерство по тимчасово окупованим територіям. І все-таки санкції накладені за Крим. Так, коли ми все йде за Крим, але Крим не звучить як на повістці міжнародній. Коли ми говорили ще коли ще було Міністерство тимчасово окупованих територій, ми збиралися на тому майданчику і спілкувалися, і якраз говорили, що якраз тема Крима не має сходити. Чому тема з Крима трошки віддалилася? Тому що на Донеччині, Луганщині або вбитий, або декілька поранених кожного дня. І це така рана, яка кровоточить, де лється кров кожного дня. По Криму неначе крові немає. І через це якимось чином віддалили. Мені не зовсім подобається з приводу того, що достатньо багато, мабуть, більше про Крим говорять кримські татари, чим українська громада Криму. Чим ті генетичні українці, які вимушено виїхали з Криму, які знаходяться там. І це неправильно, тому що якщо взяти по національному складу, то росіян і українців більше, ніж кримських татар. Я розумію, що це ісконно колись була кримсько-татарська земля, і іншої там батьківщини в них немає. Але дуже хотілося, щоб голос української громади Криму був не меншим, ніж голос кримських татар. І коли воєдино з'єднаються оце багатоголосся кримських татар, української громади і росіян етнічних, які також не готові, в принципі, щоб Росія там панувала, то я думаю, що з порядку денного буде звучати Крим не менше, ніж схід України. Україна програє інформаційну війну. Про це в ток-шоу «Міст» на телеканалі АТR заявив капітан першого рангу військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Гаррі Табак. Давайте послухаємо його думку. Но вы проигрываете информационную войну, одну из самых важнейших войн. Почему вы ее проигрываете, эту информационную войну? Потому что вас не слышат. Вас не слышат мои родители в Америке, вас не слышат в Канаде русскоязычные, вас не слышат в Израиле, в других странах. Во всем бывшем Советском Союзе вас не слышат. И в Крыму вас не слышат, потому что они не понимают по-украински. Глушат. Да, не надо проводить. Значит, глушите их. Ну, что они глушат? У вас нету русского канала, который говорит вашу точку зрения, доносит до бывшего всего, до Грузии, до Таджикистана, Наша до кого программа угодно. идет на русском языке. Да, вот для этого наша программа на русском языке. Да. От Володимир Зеленський, він, здається, як тільки виграв вибори, він анонсував про запуск великого російськомовного каналу. Ви погоджуєтеся з його думкою? Це потрібно чи ні? Я точно знаю, що всі жителі України, в тому числі Криму і тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, знають і розуміють українську мову. Людей, які не розуміють, я на Донбасі не знайшов. Тобто я був, як мінімум, по всій лінії розмежувань. Точно був, якщо не в кожному селі, то відсотків 40 сіл, не кажучи про міста, я об'їхав, обійшов, зустрічався, спілкувався. Жодної людини я не знайшов, яка б говорила, що не розуміє українську мову. Те ж саме в Криму. Через це настоювати, що нам потрібен російський канал для зарубіжжя. Якщо сьогодні багато людей
які переймаються Україною в Америці, в Канаді, вони розуміють українську мову. А от що переважно дивляться люди на Донбасі? От, наприклад, чи є якісь дані, можливо, вам відомо, що вони дивилися тоді, коли ви були очільником Донецької облдержадміністрації військово-цивільної на окупованих територіях? Там сигнали якісь добивали українського телебачення? Так, ми ж, в принципі, у 16-му році відновили телевежу «Карачун». Потім, це Слов'янська. Так, потім після в 17-му році розпочали і в 18-му році, вірніше, розпочали. По-моєму, вже відкрили телевежу в Гірник Українськ, який, в принципі, добиває. Це була приватна ініціатива, і це за приватні гроші будували один бізнесмен, який погодився на таку річ, і там це добиває, в принципі, до кордону із Росією. Через це, через супутник, через тарілку, той, хто хоче дивитися українські телеканали на тимчасово окупованих територіях, вони дивляться. Друге питання, що все-таки вони більше свої дивилися російські телеканали. А прифронтові території? А при фронтових територіях також, в принципі, була дуже важка ситуація. Трошки поліпшилась з Карачуном, але Карачун не вирішив питання. Там же, коли в Донецьку, вона 365 метрів, по-моєму, в Донецьку телевежа, і вона повністю перебивала сигнал українських телеканалів. А от уже із запуском цієї в українську гірнику, то реально можуть мати доступ до українських телеканалів всі жителі, в принципі, як контрольованої Україною, так і неконтрольованої Україною території. Дивіться, а як вирішити проблему? От один народний депутат у свій час, ми з ним дискутували тут в прямому ефірі, там щодо часів Радянського Союзу, там української чи російської мови. І якось він мені сказав після ефіру, каже: Любомир, ви все правильно говорите щодо там української мови, що Радянський Союз. Але розумієте, виборці цього не сприймають, і я мушу йти в тому руслі риторики, які вони сприймають. Розумієте, про що я говорю, так? Там захист російської мови, що, мовляв, це люди, які зараз перебувають у парламенті. Вони поза очі погоджуються з думкою, що потрібний там захист української мови і так далі, але щоб бути обраним до парламенту, вони йдуть за цією риторикою місцевого населення, там Сходу вони, так, з Донецьких чи Луганських областей, чи там Півдня, наприклад, які і погоджуються там зі своїми виборцями, що, мовляв, от є проблеми з російською мовою і так далі в Україні. Досі є проблеми, але потрібна виважена державницька політика на сході України. Власне, в минулому році, в цьому році не знаю інформацію, але в минулому році 92% першачків Донеччини пішли в українські перші класи. Це потрібна системна робота. За один день отак просто переключити неможливо. Потрібно з дитячих садочків, школи. От в цьому році єдине точно знаю, що... Ви не зрозуміли мого запитання, так? Ви ж самі сказали, що проблем з українською мовою більшість якби немає, наприклад, населення. Так? Ні окупованих, ні неокупованих територій. Але люди просто роздута певними, я не знаю, там і засобами масової інформації, можливо, і певними політиками, така мильна булька, що, мовляв, там українська наступає, російську потрібно захищати, так? І депутати, щоб бути обраними, вони піддакують, так? Своїм виборцям. Я говорю, подивіться, я проводив там лагідну українізацію. І от, в принципі, я запитував у міських голів і багатьох інших людей, от чому сьогодні в нас вже там 3 тоді роки війни, а до цих пір всі російськомовні вивіски. Чи можемо ми повністю українізувати міста, українські вивіски? Чухали потилиці і так далі. Тоді я прийняв рішення. Місто, яке першим переведе всі вивіски на українську мову, отримує на соціально-економічний розвиток 30 мільйонів. Яке друге 20 мільйонів. Всі наступні по 10 мільйонів. Це розпочалося в 17-му році. За 17-й рік абсолютно спокійно ми 4 міста таким чином, тобто Дружківка, Покровськ, Вугледар і Мирноград, власне, легко перейшли. Найбільше боявся мер Мирнограда. Я там долучив громадських активістів, вони вивісили білборди, і він думав, що буде якийсь супротив. Жодного супротиву з цього приводу не було. Це має бути позиція київської влади, позиція влади місцевої, і повірте, що це все зійде на пси. Але те, що пробують
це розкрутити, в тому числі політики. Спочатку деякі політики розкручують, а потім підлаштовуються під А ситуацію. чим ви можете пояснити, наприклад, популярність опозиційної платформи «За життя», от саме прибабливість її саме східному електорату і частину південного? Ну, скоріше всього, голосували за Бойка. Не голосували точно за Медведчука. Там. Як крепкого хазяйственника? Так. Ну, але там неодноразово, місцеві люди, вони ж знають, Юрій Бойко що робив у свій час там. І як, наприклад, Подивіться, достатньо. ви розумієте, я не буду назвати підприємство, що з ними було зроблено. Достатньо, якраз Бойко більше на Луганській області господарював, чим на Донецькій. Якраз Донецька область не дуже його знає як господарника, але такий міф... Господарника в лапках. Да, але такий міф побутує, там, на тій території. Але подивіться, з одної сторони був опозиційний блок, який умовно підтримував Ріната Ахметова, не явно, але в принципі були достатньо багато людей, яких він в тому А там досі опозиційному блоку... існує такий міф, що Рінат для цих територій благодетель. В якійсь мірі так, Бо тому в 2014 році такий був, тому що я там перебував, і я так зізнавав. але вже менше, тому що в принципі опозиційний блок програв опозиційному блоку «За життя». Те, як розкрутили, в тому числі Ріната Ахметова Бойка, на гроші Ріната Ахметова Бойка розкрутили, не змогло перебити тих людей, які йшли від опозиційного блоку. Все-таки сьогодні голосування опозиційний блок «За життя» – це голосування як продовження того, що було в 2010-2012 році. Угу. І сьогодні опозиційний блок там Новинського і іншого все-таки більше сприймають, що опозиційний блок «За життя» – це партія регіонів, а не опозиційний блок Ріната Ахметова. Ви зрозуміли, да? Що для них в їхній свідомості і через це така достатньо... це тяглість процесу. І потрібно сьогодні, на жаль, там ті, хто на патріотичній риторики працює, серйозних структур так і не створив. Нема серйозних структур ні в «Солідарності», немає серйозних структур у «Батьківщини», немає серйозних структур в інших політичних сил. «Голоса» взагалі як такого не було. А якщо б ці політичні партії працювали, я думаю, що електоральне поле було інше? Абсолютно. А чому, наприклад, партії, які більше проєвропейські, не хочуть працювати на цих східних територіях? Тому що потрібно працювати справді? Потрібно працювати, потрібно інвестувати туди, потрібно фінансовий ресурс складати туди. А навіщо, якщо є свої території, де чітко є фінансовий електорат? був. Все-таки державне фінансування партій було. Куди І фінансово, в рекламу. В рекламу, да. Але в структури, в оці всі речі, вкладання грошей не було. І через це, я розмовляв, я коли збирав політичні сили, я їм казав: хлопці, дівчата, я ж не займаюся політикою, моя задача мости будувати. От він каже, там 13 мільярдів, да? А ми 4 мости в 2016 році за 3,5 місяці за 132 мільйони відбудували. Слов'янський міст, да? Тобто розібрали і зібрали. Потім 301 метр міст, 24 метри було зірвано, той відремонтували, там добудували. І 2 невеличких мости. І це все обійшлося в 132 мільйони гривень. І, до речі, Слов'янський міст будував той Бекер, якого чомусь там притягували до відповідальності за міст Дніпра. Отакий будівельник, класний. Очільник МЗС анонсував масштабний обмін полоненими. Про це він розповів в ефірі телеканалу «1+1». Ви бачите, що нам вдалося обміняти наших людей. Найближчим часом, я сподіваюся, і це буквально наступного тижня, ми плануємо ще більш масштабний обмін. Це ті кроки, які крок за кроком будуть зроблені. А на вашу думку, чому так зараз швидко рухається, наприклад, обмін полоненими? Що стало тим тригером? Я думаю, що це в якійсь мірі, в тому числі, гра і Путіна з приводу того, що швидшим чином ту ж мінські домовленості чи формулу Штайнмайєра зреалізувати. Тобто для нього чхати він хотів на своїх людей, які сьогодні в українських в'язницях. І для нього це розходний матеріал. І через це він готовий ним пожертвувати. Потрібно звільнити – звільнить, потрібно залишити – залишить. Тобто находження наших військовополонених і там тих же кримських татар, які томляться в тюрмах російських і так далі, для нього нічого не вартує їх відпустити, він ще нахватає.
Але це, коли утрималась така кількість людей, це був елемент тиску на українську владу. Тобто тут же ми ж розуміємо, що російська агентура, російське інформаційне поле достатньо велике. Вони працювали, що там влада нічого не робить для того, щоб звільнити своїх людей. На своїх вони чхать хотіли, але нашим нав'язують цю всю точку зору. І це наші військовополонені, наші політичні узники фактично були елементом тиску на владу. На сьогоднішній день з владою не наче точки дотику знаходять, і через це потрібно зробимо це. Я дякую Павлу Жебрівському, очільнику Донецької обласної військово-цивільної адміністрації 2015-2018 років. Мене звати Любомир Ференц. Дякую усім глядачам каналу АТR, які були із нами, і усім бажаю гарних та спокійних вихідних. Нехай щастить.